Кримський міст на біс. Укрпошта презентувала нову марку. На ній зображено сцену з фільму «Титанік» та зруйнований Кримський міст. Вартість однієї марки – 18 гривень. Ми ніколи не оминаємо свята нашого агресора, і в День єднання Росії, а також сьогодні дата така дуже символічна, як безкінечність, 8 років, 8 місяців та 8 днів з дня супротиву нашої держави проти країни-агресора. Ми запустили марку «Кримський міст на біс», тираж її 2,1 мільйони марок. Автор ескізу марки – художник-живописець із Полтави Юрій Шаповал. Там дуже такі от є символічні, цікаві моменти, як в руках у героїні недопалок, щоб не курили там, де не потрібно. Традиційно вже випускаємо з маркою, звичайно, конверт першого дня, немаркований художній конверт, а також листівочку. Погашення перший день сьогодні вже відбулося в Києві, в Запоріжжі його не буде. Покупаю усі, кроме першої, не успів. Вроді як підтримати просто країну, государственне підприємство.